Я, наприклад, тільки за те, щоб всі люди у віці, там за 50, за 60, за 70, щось робили, оновлювалися, вивчали, як користуватися мобільним телефоном. Моя мама, наприклад, вона сидить в інтернеті, тому що їй це цікаво. Вона ж читає там новини, вона дивиться на Ютубі уроки по в'язанню, дивиться серіали, вона сидить в Тіктоці, вона дивиться якісь прикольні, смішні, ці, ну, такі смішні для неї ролики. Ну, плюс, звісно ж, мільйон оцих соціальних тем. Касається кожного, говорить Україна, убили, ранили, пропала дитина. Ну і всі такі серіали, понятно. Але тим не менше, вона не прив'язана зараз до телевізора. Вона повністю адаптувалася до сучасного світу. Тобто моя мама користується NFC. Мамі 62 роки, вона користується NFC, телефоном розраховується. Це настільки круто, я настільки гордий за те, що вона не боїться нічого. Тобто повністю все в інтернеті, інтернет став для неї, ну, звичайна справа. І це круто. Я взагалі, коли бачив TikTok цих бабусь, які танцюють під відео, стараються і так далі, особливо в яких селах і у якихось таких віддалених регіонах, де інтернет розкош. Ну це ж круто, що вони до цього дійшли. А може вона все життя йшла і тут от почала популяризувати себе от так, такими танцями.